Координація зусиль спрямована на боротьбу з корупційними діями. Така головна мета – об'єднання зради громади «Ядро». Сюди увійшли 7 громадських організацій – «Автомайдан Тернопіль», «Рада бізнесу Тернопіля», «Майдан Тернопільці», «Тернопільські підсумки», «Спілка Тернопільський громадський ілюстраційний комітет», громадська організація «Самооборона Тернопільщини» та громадський діяч, адвокат Володимир Малишевський. На перспективу «Ядро» працюватиме і над створенням громадських рад при управліннях міліції, прокуратури, МРЕО, ДАІ, облавтодору та митниці. Якщо нам вдасться досягнути того, що на Тернопілі буде найменше, скажімо, чорних чиновників, це дасть можливість проводити зміни. Наша основна діяльність – це є контроль за дотриманням порядку в місті, законності дій працівників Держархбудінспекції і міліції – це є основна наша діяльність. Основна мета – це є правозахисна діяльність і відстаювання прав і інтересів громадян шляхом іменно входження у відповідні громадські ради. Є боротьба з корупцією, бюрократією і всіми іншими процесами негативними, які не дозволяють нам розвиватися як державі. Зараз ведеться активна робота по освіті. Є ряд зловживань дуже серйозних по міській раді. Одне з них я назву. Документи подані вже в міліцію. Це прийняття на посаду одного з навчальних закладів людини, яка не має жодних документів. Тобто це є грубейше порушення. Однією з ключових справ наших стало підприємство «Тернопільське МШЕД». Домолися ми відновлення великого ряду кримінальних справ, які були з незрозумілих причин закриті. І закриті по міській раді, по зловживанням міської ради, відповідно до даного підприємства, по зловживаннях інших приватних структур. Згадали і про події 25 квітня під стінами міської ради. Я хочу звернутися до Сергія Віталійовича, його попередити, що він вже перебрав чашу нашого терпіння, і тому ми йому пропонуємо або сідати за стіл перемовин з нами і, скажімо так, чітко виконати хоча б до кінця свого терміну ті повноваження, які він взяв на себе, зокрема, представляти інтереси громади і при вирішенні питань майнового земельного характеру все ж таки питатися дозволу громади. Якщо він цього не зробить, ми залишаємо за собою право винести Сергія Віталійовича разом з його кріслом в спокійний, мирний спосіб витрощення дверей, вікон і так далі з приміщення міської ради і припинити його повноваження, щоб дозволити.